Тренуються стріляти. На Донеччині тривають масштабні навчання танкістів. І якщо від 2015-го, відколи важке озброєння відвели із позицій, екіпажі могли лише наводити гармати на мішені, то нині їх знищують. Тренуються танкісти і вдень, і вночі. Використовують пристрої нічного бачення. Вишкіл влаштували через загострення ситуації на фронті. Більше Вікторія Ковальова розповість. Випробування для танкістів не з простих. Кожен екіпаж за 4 хвилини має поцілити у 3 мішені з гармат і ще у декілька з кулеметів. Необхідно фіксувати такі показники, як час завантаження боєприпасів, час першого пострілу. Згідно умов вправи, надається певний час для виконання цієї вправи. Також я повинен фіксувати цей час. Якщо час перевищений, оцінка знижується. Поки що на змаганнях лідирує екіпаж Романа. Друга вежа плюс. Я гадаю, що ми нормально розстрілялися, тому що всі мішені були поражені. Так само, як і безпосередньо з пулемета по КТ, з ЦВТ і безпосередньо з громади. У війську Роман уже 4-й рік, і це його 3-я ротація на передовій. Навички володіння зброєю опанував у Харківському інституті танкових військ. А відколи прийшов у бойову бригаду, свої вміння постійно вдосконалює. Я думаю, що саме головніше – це володіти тою технікою, на якій ти працюєш. Це неважливо, чи це танкіст, чи будь-який інший, скажімо так, військовослужбовець. Якщо я знаю вдосконало свою техніку і своє завдання, то, в принципі, успіх гарантований. Ті екіпажі, які гірше впоралися з задачею, виконують вправи повторно. Під час тренувань головне – перемогти себе, каже керівник навчань Сергій. Домогтися результату кращого за попередній. Екіпажі танків всі виконують вправи. Незадовільних оцінок немає. Ті, хто мали, перевиконали вправу і отримали позитивний результат. Тобто всі екіпажі, безусловно, і танки, батальйон в цілому спроможні виконувати завдання. Навчання тривають уже 4-й день. Танкісти вже відпрацювали ураження цілей вночі. На озброєнні підрозділу танки Т-64. Оснащені приладами нічного бачення та 152-мм гарматою уражають ціль на відстані до 11 кілометрів. Проте, згідно з Мінськими угодами, від 2015 року вони відведені в резерв і наразі не беруть участі в боях на Сході. Вікторія Ковальова, Донецька область, 5-й канал.